На календарі понеділок, 5 жовтня, на Постров ТВ новини. Їх вам розповім я, Леся Вакулюк. Доброго вечора, але спершу про усе стисло. Боєприпаси детонують, а полум'я дісталося під станцій. П'ятий день палає Луганщина. Чи вдалося рятувальникам зупинити полум'я, перш ніж воно дісталося лінії електропередач? Водомети, світлошумові гранати, сльозогінний газ, стрілянина. Є вже поранені. Чому на вулиці Бішкека з протестами вийшли люди? Чорна робота людей у білих халатах. У Міжнародний день лікаря розкажемо історії тих, чиє життя врятували медики. Мотодельтаплан розбився під Києвом. Двоє людей загинули. У ДСНС повідомили, це сталося біля села Перемога 3 години тому. Рятувальники обстежують місце падіння і з'ясовують причини загибелі пілотів. Луганщина у вогні вже 5-й день. Запалало там, де пожеж не було навіть у 2014-му після потужних обстрілів градами. Вогонь підібрався до електропідстанції та газопроводу у Станично-Луганському районі. Чи вдалося рятувальникам зупинити його і скільки уже тисяч гектарів землі він знищив? Анастасія Норіцина розповість подробиці. Раптово запалало там, де не було пожеж навіть 2014-го після масштабних обстрілів градами. Детонують боєприпаси, а полум'я підступає до електропідстанцій. Вогонь спалахнув у Станично-Луганському районі близько опівдня. Місцева влада припускає, що це підпал. Тут, знову ж таки, не було господарської діяльності людини на цій ділянці місцевості. Там, де вийшло це загоряння. Тобто там немає від чого було визникати цьому пожару, на жаль. Та версія правоохоронці будуть встановлювати. Біля села Артема вогнеборцям вдалося загасити полум'я на підступах до електропідстанції та до магістрального газопроводу. Зараз рятувальники намагаються локалізувати вогонь у напрямку селища Петропавлівка. Пройшло два таких дуже важливих об'єкта. Це магістральний газопровод і підстанція, електрична підстанція, теж дуже потужна. Майже локалізована, зараз йде дуже численне тління в лісовому цьому масиві. Взагалі площа приблизно 2 гектара, 15, може 20 гектар пронеслось по бур'янах, по такій рослинності. Станично-Луганський район найбільше постраждав від лісових пожеж. Складна ситуація і в Новоайдарському та Сєвєродонецькому районах. Там до зони ураження потрапило 32 населених пункти. Ці 3 прифронтових райони у зоні особливої уваги рятувальників. А пункт пропуску Станиця Луганська, який минулого тижня ледь не згорів, сьогодні о 9:00 відкрили для пропуску людей на окуповану територію. Але вже через півгодини бойовики заблокували його роботу. Вогонь на сході країни не вщухає вже 5-й день. За цей час полум'я знищило понад 20 тисяч гектарів земель, а на місці згарища ще й досі працюють понад 2 тисячі рятувальників. Для ліквідації пожежі залучили військових, прикордонників і нацполіцію. Полум'я гасять з неба, задіяна пожежна авіація. Лише за один день пілоти 1,5 сотні разів піднімаються в небо та поливають водою осередки займання. Ми на цьому тижні протягом 2-3 днів вже будемо чітко розуміти кількість будинків повністю знищених, кількість будинків, які частково постраждали, і кількість людей, які постраждали, тому що я хочу на цьому тижні відправити вже інформацію в Кабмін, щоб була прийнята постанова, і ми вже розуміли, що ми отримаємо певну суму для передачі людям на відшкодування від пожеж. Від лісових пожеж на Луганщині загинули 11 людей, постраждали 19, серед яких 3 рятувальників. Евакуювали понад 1,5 сотні місцевих мешканців. За фактом масштабних пожеж на Луганщині відкрили 10 кримінальних проваджень. Слідство розглядає 4 версії займання – обстріли бойовиків, умисний підпал, самозагорання трави через посуху та необережне поводження з вогнем. Анастасія Норіцина для «Апостроф ТВ». Із загиблими в авіакатастрофі Ан-26 попрощаються вже завтра. В останню путь проведуть 18 курсантів і 7 членів екіпажу. Поминальні заходи розпочнуться о 10 ранку в центрі Харкова на площі Свободи. У міській раді повідомили, що на траурну церемонію прийде президент Володимир Зеленський.
Літак Ан-26 розбився увечері 25 вересня біля Чугуєва на Харківщині під час навчального польоту. На борту були 27 людей. Вижив лише В'ячеслав Золочевський. Він досі перебуває у госпіталі Харкова. Водомети і світлошумові гранати, сльозогінний газ і каміння, стрілянина і сутички. Є поранені і серед протестувальників, і серед силовиків. Перший день, як у Бішкеку, люди вийшли на вулиці, бо не згодні з результатами виборів, а їх тут же взялася розганяти поліція. Як минає сьогоднішній вечір у столиці Киргизстану, хронологія їхнього понеділка від нашої Юлії Гунько. У Бішкеку майже ніч. До місцевого парламенту ледь не кожної хвилини сходяться люди. Їх кількість вже перевалює за 6 тисяч. Торгові центри та магазини в центрі міста спішно закриваються. Усю територію навколо Білого дому правоохоронці беруть у щільний кордон. Місцеві жителі нарікають на погіршення мобільного зв'язку. Мітингувальники йдуть штурмом, розхитують паркан та кидають у нього каміння. Міліція намагається розігнати людей, працюють водомети, чути вибухи світлошумових гранат. Силовики розпиляють сльозогінний газ, мітингувальники кидаються на всі біч. У тих, хто лишається стояти непорушно, правоохоронці кидають каміння. Уже згодом у центрі міста лунають постріли. Стає відомо про двох поранених. Один із них – лідер опозиційної партії. Згодом на вулиці знаходять чоловіка з пораненим плечем та ногою. Є поранені серед спецназівців. Відомо, що найменше про двох. Мітингувальники відтісняють правоохоронців до центральної площі Бішкека. Сутички і на прилеглих до центральної площі вулицях чутно звуки куль і шумових гранат. У мережі з'являється відео, де нібито спецназ перейшов на бік протестувальників. Інформація уточнюється. Станом на 10 вечора, за даними Міністерства охорони здоров'я, у трьох лікарнях Бішкека вже 16 поранених. Травми не уточнюються. Акція протесту у столиці Киргизстана розпочалася по обіді. Прибічники партії, які не пройшли до парламенту, вийшли під стіни парламенту. Вони вимагають відставки усього складу Центрвиборчкому. 4 жовтня у Киргизстані пройшли вибори депутатів до парламенту 7-го скликання. Відразу після оголошення результатів опозиція заявила, що їх не визнає. Юлія Гунько для Апостроф ТВ. І далі не стихає конфлікт через Нагірний Карабах. Друге за величиною азербайджанське місто Гендже обстріляли з території Вірменії. Про це заявив офіційний Баку. У Єревані ж інформацію заперечують. То що там відбувається насправді? Дивіться далі. Військовий аеропорт Гендже злетів у повітря. Про це офіційно кажуть у самопроголошеному Нагірному Карабаху. Там заявили, що Азербайджан обстрілює Степанакерти системи полонез та смерч. І тому азербайджанські військові об'єкти віднині стали цілями армії оборони. Також Міноборони Вірменії відзначили, що армія оборони Арцаха, так там називають Нагірний Карабах, завдає потужних ударів по ключових військових об'єктах, розташованих глибоко в тилу Азербайджану. У відомстві кажуть, що це роблять у відповідь на використання супротивником забороненої зброї, зокрема касетних бомб проти мирних населених пунктів, в тому числі Степанакерта. Водночас у посольстві Азербайджану в Україні заявляють, місто обстрілювали з території Вірменії. Вчора ж, 23.00, 4 октября нанесли ракетний удар з території Армении по промышленным объектам Азербайджанской республики. И целью армянских формирование было Мингичевский ГЭС. Все ракеты были отбиты, одна ракета упала, к сожалению, в черте города есть раненые. Второй, целью обстрела было нефтяные объекты в Абширонському полуострові. Однак офіційний Єреван заперечує, що обстріл здійснювався з території Вірменії. Конфлікт у Нагірному Карабаху почався кілька десятиліть тому. Регіон, в якому проживало багато вірмен, в радянські часи входив до складу Азербайджанської РСР. Наприкінці 80-х провірменські сили за підтримки Єревана взяли Нагірний Карабах під свій контроль. Відтоді триває збройний конфлікт між Вірменією та Азербайджаном за ці території. 27 вересня там відновилися бойові дії. Сторони звинувачують одна одну в ескалації конфлікту. Олег Булах для Апостроф ТВ. В Україні вперше за тиждень відносний спад нових випадків захворювання на коронавірус. Якщо впродовж останніх днів медики фіксували більше 4 тисяч інфікованих за добу, то сьогодні цифра зменшилася до 3770. Лідирують у цьому списку в основному східні області – Харківщина, Сумщина, Донеччина, Дніпропетровщина та традиційно Київ. Нагадаю, від сьогодні вступає в силу нове карантинне зонування. У червону зону входять лише два міста –
Тернопіль і Канів, Київ залишився жовтим. Тобто Харків, який зараз перебуває постійно у нас в антирейтингі, в антирекордах, дуже важливо було для місцевої влади саме провести ці концерти. Ну, звичайно, в нас же ж вибори, це ж головне, не здоров'я і життя громадян. Практично впевнений, що цей тиждень ми перейдемо по значку в 5 тисяч, виходячи з нашого відношення. І коронавірус косить ряди нардепів. Його виявили у майже півсотні парламентарів, серед яких Петро Порошенко, Кіра Рудик, Олександр Корнієнко та інші. Всього у Верховній Раді зафіксували 75 випадків зараження. Захворіли і працівники апарату. Одна зі співробітниць секретаріату Ради померла. Додам, що через спалах коронавірусу 30 вересня Верховна Рада пішла на карантин. Вони дають надію і рятують навіть тоді, коли здається, що шансів жити вже немає. Міжнародний день лікаря відзначає світ. Сьогодні з цієї нагоди у Нобелівському комітеті премію відзначили вірусологів Харві Альтера, Чарльза Райса та Майкла Х'ютона. Адже саме вони відкрили вірус гепатиту С, який зараз вже не вважається смертельною хворобою. А наша Анастасія Левченко вирішила розпитати в колег, чи траплялися ситуації в їхньому житті, коли лікарі їх рятували. Мені було 14 років, коли ця історія в мене трапилась. Був звичайний апендицит. Лікар, який мене оглядав, ми викликали додому лікаря, він сказав, що, впевне, просто отруївся. Але перед тим, як піти з додому, вона зупинилася, подумала, що, мабуть, треба перестрахуватися, що треба більш ретельно мене оглянути. І тоді з'ясували, що в мене апендицит. Мене відправили швидкою каретою в лікарню, зробили операцію. І, як з'ясувалося, мені її зробили дуже-дуже вчасно, тому що коли лікар з мене витягав апендикс, він в нього в руках вже луснув. Тобто, якби зволікали б ще бодай хвилину, то він би луснув в мені, і я би від цього помер. Це був 77-й рік, і мені було трішки більше 5 років. Ми відпочивали за Києвом, і я впав з велосипеда. І лікарі не знали, що зі мною відбувається. Я побував в трьох лікарнях, і врешті-врешт я попав в Охмадит. Була підозра, що в мене гострий апендицит. І в результаті, коли почали робити операцію, то виявили, що у мене розбита селезінка. І, в принципі, вони мені, можна сказати, врятували життя. Стан був настільки вже за ці 2,5 доби запущений, що, як вони потім казали, що жити мені залишалось лише 1,5 години. Згадую, як десь років 5 назад в мене була температура там 42 градуси. І от викликали швидку, приїхала хвилин через 20. Я вже усвідомлювала, що 42 градуси, куди вже далі, а потім якось, ну, можна сказати, врятували мене. Я дуже поважаю лікарів. Я розумію, в них надзвичайно складна робота. Я хочу побажати усім лікарям великої витримки і наснаги, і обов'язково вдячних пацієнтів. Зараз під час пандемії на лікарів припадає дуже велика роль, бо вони є рятівниками. Я вважаю, що це поклик серця. Я би хотів їм побажати, щоб вони були почуті, щоб і суспільство, і влада цінували б належно їхній труд і забезпечували б їх нормальним життям. Я хотів би їм побажати, щоб, лікуючи інших від смертельних хвороб, вони якнайменше наражали себе на небезпеку. З Міжнародним днем лікаря. На цьому я кажу вам на все добре. Дивіться Апостроф ТВ, слухайте і будете знати.